Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на ютуб-каналі нашої парафії. Мене звати брат Іван. А я отець Тарас. І сьогодні ми поговоримо про обід чистоти. Отже, поїхали. Перше питання. Отже, поясніть, що означає обід чистоти. Обід чистоти, знаєте, це нічого не йдеться про те, чи як часто ми миємо руки, навіть під час пандемії, але це більше розуміється по тим старозавітнім розуміння, що стриманість від якихось інтимних стосунків і від своєї сім'ї, від того, щоб мати свою сім'ю чи від дітородства, то розуміється в тому чистота, що стриманості від таких інтимних контактів з іншими особами чи зі собою. Чи потрібно вчитися цього обіду чистоти, чи воно якось приходить моментально, коли складаєте обіди? Ну, я думаю, що нічого не приходить моментально так в цьому житті. Ну, як то сказати, вчитися, то не є, що є якісь уроки, на які ми ходимо, чи там виклади, але це є щось, над чим ми працюємо над собою. Це не є щось, що раптово стається, це не є щось, що нема раптово спокус чи щось, це є щось, що повільно ми в собі виробляємо і вічно над цим працюємо. В цей обід чистоти входить відмова тільки від тілесних стосунків, чи це є ще щось понад тілесні стосунки? Це таке дуже цікаве питання, бо насправді як визначити саме, що таке чистота і де там пересунеться та межа, чи як, що якось обніму, який близький друг, чи це можна, чи це не можна. І тут знову немає конкретних приписів, немає жодної лінійки намальованої, але теж тут йдеться про то свою особисту постанову. То саме прийшли друзі, ми всі обнялися. Це може бути повністю звичайно, зато якщо є певна спокуса через те, якщо ті думки зі мною залишаються, це може бути гірше від набагато ближче контактів з іншими людьми, де нема нічого. Знаєте, є одна така цікава історія про те, як два монахи йшли по пустині і дійшли до річки. І бачиш, там є молода дівчина, яка стоїть перед річкою і боїться. Ну і старий монах запитався, каже, в чому проблема? Вона каже, я не вмію плавати, я дуже боюся перейти цю річку. І, відповідно, він взяв її на руки і переніс через річку і поставив на сторону. Йдуть далі ці монахи, і старший монах бачить, що молодшого щось нервує, щось не то. Він каже, в чому проблема? Він каже, ну як ти міг її так піднести, як ти міг її тримати на руках? Ну, ви не розумієте, очі, як це мене зворушило? А той усміхнувся і каже, дивися, я її переніс і тримав на руках 2 хвилини. А ми вже йдемо 2 години, і ти далі тримаєш її на умі своєму. Я її поставив, а ти її далі тримаєш і не можеш відпустити. І якраз це краще то втілює. Чи ми тримаємо когось фізично півхвилини, чи ми тримаємо когось на своєму умі там роками. І в тому більше полягає. Але, як завжди, стримуємося ми конкретно від інтимних контактів, але усвідомлюємо, що будь-що інакше може спокушати нас до того. І тому стримуємося тих інших, більш емоційних зв'язків, ради того, щоб самі себе не довести до того. Наступне питання. Чи важко дотримуватися цього обіду у сучасному світі? Ну, так як завжди, я скажу, що завжди в світі були багато спокус, але, можливо, інших вже нема, нові появилися, але насправді в сучасному світі багато нових спокус появилося. Де не обернешся, тим більше в рекламах, я би сказав, дуже користується це, щоб продати речі, і ті спокусливі зображення всюди є. Навіть відкриваєш свою електронну почту, щоб перевірити почту, а там по боках є ті реклами. І тому вічно є спокуси, вічно є ті камені спотикання для тих, що не вважають під ноги. Але теж усвідомив, що завжди були ті спокуси, і навіть дуже зазначено є наш засновник, от святий Альфонс, він при смерті, вже паралізований, вже в ліжку, одного разу, понад 90 років, прикликав одного брата і каже, молися зі мною. А він каже, за що молимося, отче? А він каже, в мене є спокуси проти чистоти. Ну і брат усміхнувся і каже, ну та як, отче, ви такий старий, ви вже в ліжку, ну як може бути? А він каже, ти не розумієш, в мене зараз такі самі спокуси,
тої самої сили, які я мав в підлітковому віці. І тому в певній мірі ті спокуси ніколи не щезають, але з Божою допомогою ми можемо з ними дати ради. Але зараз, насправді, всіх сторін, можна сказати, бомбардують нам ще не тільки з внутрішніми спокусами, а й зовнішніми. Але якось через молитву і силу волі даємо ради. Дякую. Наступне запитання. Якщо монах порушить обід чистоти, чи буде це причиною для того, щоб його виключили з монастиря? Знову тут треба, що саме, бо будь-яке порушення проти чистоти є порушення проти чистоти, і тому то теж треба розуміти, в якому рівні, але є певні порушення, які є, є причини для виключення автоматичного. Саме будь-яке укладення шлюбу, чи цивільного, чи церковного, чи спроба на це автоматично виключає когось з монастиря. І навіть є, починається відразу процес звільнення від священства, якщо ця людина не лише монах, а й священник. І тому в тому рівні це є автоматичне, на нижчих рівнях не завжди, як-не-як, ми є всі люди, ми всі грішимо, ми всі падаємо. І теж розуміється, що людина, можливо, насправді мала моментальну слабкість, впала, але стане і до того не повернеться. Зато повторне падіння в то саме, чи те, як казав, будь-яка спроба складення шлюбу, чи щось таке, це автоматично мусимо звільнити, бо бачимо, що та людина вже просто не може жити далі в цьому обіті, і тоді краще звільнити її від того обіту і дати їй жити іншим життям, ніж зобов'язувати до чогось, просто щоб вона знову і знову падала і сама понурювалася в той гріх. Дякую. Наступне питання. Є такий термін «дівейство». Чи має воно відношення до обіту чистоти? Чи це щось інакше? Ну, воно дуже тісно пов'язане, бо дівецтво – це і саме стриманість від тих інтимних контактів, де чистота є надалі стриманості. І тут є цікаво, що навіть в Західній церкві була така традиція, що на старості деякі люди йшли в монастир. Навіть було таке, що подружні пари, чоловік йшов до чоловічого, жінка йшла до жіночого, і вони вже складали обід чистоти і жили надалі в чистоті, вже окремо жили, не мали жодних стосунків між собою інтимної природи. Однак в них вже не було дівецтво, бо вони мали нормальне одружене життя до того. Дівецтво – це є просто від початку до кінця життя жити в тому стані, а обід чистоти є надалі жити в тому стані. Ясно. Наступне питання, можливо, таке буде трохи особисте, але воно, скажімо так, і просте, і складне. Чи зникають спокуси після складання обіту чистоти? Ну, спокуси проти чистоти. Ну, я так скажу, після обіту складання в мене особисто зникли на короткий час. Знаєте, деколи після того, як ми щось велике переживаємо в своєму житті, щось, що ми віримо, має змінити життя повністю, воно не міняється, але чуть-чуть на тій радості, на тій екстазі, воно так і міняє життя. І так в мене було, що певний час після складання вічних обітів я так легко жилося в тих обітях, так не було жодних спокус, насправді просто жилося в радісті тих обітів. Але як всіма речима, де таке високе підвищення емоційне, воно тимчасове. І насправді, ні, не зникають спокуси. І, та я казав раніше в тій історії про монаха, навпаки, деколи є подвійні спокуси, коли ти знаєш, що то вже не можна. Знаєте, кажуть, що чоловікові в пустині легко нічого не красти, де нічого нема. А хтось, що працює в банку і оточені гроші, ніхто за ним не слідкує, в нього набагато більше спокуси, бо є можливість до того. І так само монахові, де ти розумієш, що вже є обов'язок то не робити, раптово є стільки більше спокусливих моментів, яких ти просто замічаєш. Але теж є певне зростання в своїм свідомості, наскільки потрібно себе стримуватися і як себе стримуватись. І теж життя в монастирі та молитва, ті розпорядки, ті наша сім'я теж в певну мірі дає наш кращі інструменти, щоб давати раду з цими спокусами і як саме себе стримувати в тих тяжких моментах.
Тобто складання обітів чистоти, зокрема з іншими обітами, воно якби захищає від нечистоти в світі, чи тут може бути якась провокація, скажімо так? Ні, воно цілком не сам обіт не захищає тебе, але сам обіт допомагає тобі давати тобі свідомість до того, що ти присягнувся і ради чого ти це робиш. І тому сам обіт нічого не дає, але тому ми так довго йдемо в форматі, щоб до часу складення ти вже сам по собі був готовий, щоб давати раду з цими спокусами. Ясно, дякую. Наступне питання буде трохи таке довге і цікаве. Отже, кожна людина має покликання до святості і реалізує його через любов. Ну, любов, коли віддається іншим людям. Як в монастирі, ну чи в целібаті, можна реалізувати свою любов по відношенню до обіту чистоти? Трохи таке питання. Добре, знаєте, часто це питається, як ви, знаєте, ми навіть кажемо, що Бог створив людство з любові, а як ми, як монахи, говоримо про любов, коли ми не маємо сім'ї, ми нікого не любимо. То, знаєте, раз вмерла родичка одного з наших співбратів, там священник на похороні там сказав, бідний монах, його ніхто не любить, ніхто за нього не дбає, а ми всі стоїмо разом, думаємо, та ми не знали, що ми такі нещасні, бідні. Але йдеться про те, що це трохи таке неправильне розуміння. Перш за все кажеться, що ми не маємо свою сім'ю. Ну, в одній мірі так, я не маю своїх біологічних дітей, я не маю жінку, а з другого боку, я маю таку родину редемптористичну, що я маю 500 співбратів різних віків, з яких деяких я ніколи не бачив. Це є справжня сім'я, і це вповні справжня сім'я, де ми один одного приймаємо, любимо. Є той далекий вуйко, троюрідний, чотириюрідний брат, якого ти ніколи не зустрів аж до певної міри. Є той один вуйко, з яким чи двоюрідним братом, з яким ти не завжди лагодниш все ідеально, але ми всі один одного любимо і підтримуємо, і ми всі працюємо разом ради одної цілі. І це і то цікаве, де нормальна сім'я просто є, бо сім'я в нас ще крім того поєднує та ціль. Що ми не тільки всі разом тут зібралися, чужі, і мусимо жити разом, а ми ще всі разом співпрацюємо до якоїсь цілі. І ради тої цілі допомагаємо один одного, підтримуємо, спасаємо один одного. І друге то, чи є та любов, з одного боку не маю своїх дітей, а з другого боку я можу сказати, що я мав десятків, якщо не сотнів дітей. Всіх тих дітей на таборах, з якими я працював, всіх тих прислуг, з якими я працював, я там дуже чув елемент батьківства, елемент, то, що я дбав за тих дітей, що я поміг їм зрости, що я їм допомагав, що я їх виховав, можна сказати. І так, вони не є мої біологічні діти, але я чув до них любов. І були моменти, де ті діти прибігали до мене за допомогу, за підтримку, що я чув ту любов від них до мене теж так, як до батька. Даремно священків кличуть отцем, а монахів кличуть братом, чи монахині кличуть сестрами, бо це є той сімейний зв'язок в певній мірі, є та любов, що йде з цими назвами. Можливо, це закрило мене на те, що я не буду мати свою біологічну сім'ю, а з другого боку, це мене відкрило на те, що я всіх можу бачити як моєю родиною, моєю сім'єю. Я не обмежений до двох дітей. Всі ті, що колись збиралися 400 на канікули з Богом на Голоско, всі ті могли бути мої діти, і до всіх них я міг ставитися з тою самою любов'ю. І з тою рівнею дбання, виховання і насправді пригорнення до себе в батьківському сенсі. Воно не закриває мене на любов, а навпаки відкриває мене ділитися з тою любов'ю з багато ширшою верства суспільства і людства, ніж лише ці 5 моя родина, а всі решта чужі. Ні, для мене всі є в тій родині. Ми пробуємо насправді наслідувати те, що Христос сказав про ту любов найглибшу, жертвуватися ради своїх ближніх і своїх рідних, і свого брата. Бо Ісус не раз звертався до чужих людей чи до своїх учнів, як братів, як сестер, як свою родину. І Він нам тим дав той приклад, що ми би мали до всіх ставитися, і ми
живучи тим обітом чистоти, пробуємо так ставитися, що всі є для нас брати, сестри, матері, отці, діти, дочки, сини. Чи було вам, скажімо так, чи було у вас такі думки, чи не було складно усвідомлювати те, що вже в житті ви не зможете мати дітей, а будете вже жити в монастирі, невідомо навіть в якому до кінця, невідомо за яку зарплату, ми говорили про це в минулій програмі, подивіться, хто не дивився, скільки монахи заробляють в лапках. Чи не було вам жаль лишати то все у світі і жити собі трохи іншим життям? Ну, я скажу, особисто для мене це відмова від особистої сім'ї – це була найтяжча частина мого рішення, коли я прийняв вічні обіти. Це було то, що я найдовше обдумував і вагався, чи я готовий прийняти цей крок, бо я усвідомлював, що знову це вічні обіти, це не є на рік, це не є на 10 років, чи поки я передумаю, чи поки я побачу іншу ситуацію. Ні, це вже і назавжди. І це було дуже важке, дуже тяжке, дуже вимогливе, але одночасно я бачив, вже на той час я працював багато саме якраз з молоддю, з дітьми, я бачив своє служіння, я бачив то, наскільки по-іншому я ту любов можу передавати іншим. І я усвідомив, що я не зможу обмежити ту любов, я не зможу забути всіх тих, з ким я працював, бо в мене появилось один син, одна дочка, і тепер я люблю тільки їх, а про інших забуваю. І не щоб сказати, що то так станеться, що всі батьки тільки дбають за своїх дітей, але завжди є то, що свої по-іншому бачиш, ніж чужі. І я бачив не раз, як такі ситуації траплялися, тим більше з тими, що з нами ходили як волонтери до сиротинців, де коли була своя сім'я, усвідомився, що то свої, а там ті вже падали на заднє. І я зрозумів, що я не зможу так зробити, і для мене та любов, яку я мав до тих людей, з якими я працював, це мені давало силу, щоб скласти цей обіт і прийняти це рішення. Дякуємо, отче, за відповіді на наші запитання. І також, якщо ви маєте запитання, пишіть їх у коментарях, і ми обов'язково будемо на них відповідати. А зараз ми бажаємо вам життя, насправді, сповненою любов'ю, ділення тої любов'ю всіма ближніми, і теж закликання інших дальших, теж, щоб стати нашими ближніми, щоб з ними теж ділитися любов'ю і приймати, і роздавати її іншим. Діліться цим відео, коментуйте, поширюйте, і слава Ісусу Христу!